На Європейському юнацькому олімпійському фестивалі в азербайджанському Баку українські дзюдоїсти здобули чергові медалі. Юлія Курченко виборола бронзу у ваговій категорії до 63 кілограмів. А серед чоловіків Сергій Неботов виграв срібну нагороду у категорії до 66 кілограмів. Наразі в активі у наших спортсменів вже три медалі, виграні на цьому турнірі. Нагадаємо, першу бронзову нагороду у ваговій категорії до 50 кілограмів приніс Микита Голобородько.